50-та позачергова сесія Уманської міської ради урочисто розпочала свою роботу з вручення подяки міського голови депутату Уманської міської ради 7-го скликання Владиславу Моргачову. За активну життєву позицію, вагомий особистий внесок у розвиток міської територіальної громади та з нагоди 60-річчя від дня народження. Загалом на сесії було присутньо 23 депутати з 36, що дозволило розпочати свою роботу. Порядком денним було внесено зміни до рішення міської ради від 21 грудня 2017 року про міський бюджет на 2018 рік. 22 березня поточного року відбулось чергове засідання конкурсної комісії з відбору проєктів регіонального розвитку, які можуть реалізовуватися за рахунок коштів державного бюджету, наданих Європейським Союзом. Наш проєкт «Умань – туристична перлина України. Розбудова та облаштування туристичного об'єкту набережна Осташівського ставу в місті Умань, а саме капітальний ремонт прибережної території Осташівського ставу, був відібраний конкурсною комісією. Отже, на вимогу Міністерства регіонального розвитку, з метою отримання державних коштів в сумі 10,5 мільйонів гривень, нам необхідно передбачити в міському бюджеті співфінансування в сумі 1 мільйон гривень. За головним розпорядником бюджетних коштів відділу житлово-комунального господарства. Крім того, в зв'язку з наявністю на початок року невикористаних залишків коштів цільового фонду Уманської міської ради пропонується спрямувати, залучити на видатки 648 тисяч гривень і провести видатки, пов'язані з соціально-економічним розвитком міста. Крім того, на клопотання Черкаського регіонального управління Державного фонду сприяння молодіжному житловому будівництву також пропонується залучити на видатки частину залишків коштів, що утворились на початок року внаслідок повернення кредитів, наданих у попередніх роках, та у сумі 71 тисяча гривень, та спрямувати їх на виконання міської програми молодіжного житлового кредитування в місті Умань. Також на клопотання головного розпорядника відділу житлово-комунального господарства пропонується здійснити перерозподіл видатків у межах річної суми асигнувань, а саме економію коштів міського бюджету, що були передбачені на проведення експертизи по котельнях в сумі 38 942 гривні, спрямувати на проведення експертизи по вищезгаданому об'єкту капітальний ремонт прибережної території Осташівського ставу. Серед інших питань затвердили програми виконання рішень судів та інших виконавчих документів на 2018-2019 роки та надали згоду на безоплатне приймання пам'ятника Максиму Залізняку та Івану Гонті в комунальну власність територіальної громади міста Умань.